Соціалізм проти капіталізму у Великій Британії відбулися останні теледебати перед дочасними виборами. У словесному двобої зійшлися нинішній прем'єр Борис Джонсон і його головний опонент Джеремі Корбін. Продовжить Світлана Чернецька. Лідер консерваторів проти лідера лейбористів. Борис Джонсон проти Джеремі Корбіна. Це останні теледебати перед парламентськими виборами у Великій Британії. Очільники двох найбільших партій в країні змагаються за ключі від офісу на Даунінг-стрит 10. Ці два чоловіки – кардинальні протилежності. Джеремі Корбін обіцяє відродження соціалізму і за рахунок заможних покращити життя найбідніших британців. Борис Джонсон натомість – прихильник капіталізму і динамічну ринкову економіку вважає життєво необхідною для країни. Корбін робить ставку на соціальні програми. Головний козир Джонсона – обіцянка покінчити з Брекзитом. Покінчимо з хаосом і зрушимо з мертвої точки. Давайте завершимо Брекзит, і консервативний уряд єдиної нації поведе країну вперед. Хочу побудувати суспільство, де є реальні можливості для всіх, де кожен відчуватиме підтримку та захист і матиме достойну старість. Тобто нічого нового і такого, що шокувало б, на цих дебатах не прозвучало. Але вже традиційно прем'єр підкорив публіку своїм красномовством. Яке покарання доречне для тих політиків, які брешуть під час виборчих кампаній? Ну, їх треба змушувати на колінах пройтися в залі парламенту, лаючи себе за ті обурливі документи, які виявилися не такими, як вони обіцяли. Це не випадкове запитання, адже нинішнього прем'єра вже не раз ловили на брехні. Зокрема, легендарний ведучий BBC Ендрю Ніл склав цілий список неточних чи відверто неправдивих заяв. І все чекає Джонсона до себе на ефір. Він обіцяє 50 тисяч медсестер, але 20 тисяч із них, виявляється, вже працюють. Він обіцяє 40 нових лікарень, але лише 6 є в планах на побудову до 2025-го. Прем'єр-міністр нашої країни має відстоювати свою позицію перед президентами Трампом, Путіном і Цзиньпіном. І невже він не може витратити півгодини, щоб відстояти свою позицію переді мною? Утім, незважаючи на такі серйозні звинувачення, партія прем'єра впевнено лідирує в цих перегонах. Дочасні вибори у Британії відбудуться вже у четвер. І за останніми опитуваннями консерватори мають 12-відсоткову перевагу над лейбористами. Це мало б забезпечити Борису Джонсону комфортну більшість у парламенті. Утім, за ці останні кілька днів ситуація ще може змінитися. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».